І з нами на зв'язок виходить вже Вікторія Пташник, адвокатка, народна депутатка восьмого скликання. Вікторія, вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що прийшли. Добрий день. Вочевидь, ви так само, як і ми, моніторили вчорашню зустріч Путіна та Ердогана. Які висновки? Чи ви з нами, Вікторія? Щось ви так, зникаєте? Так, зараз налаштуємось. Які висновки ми робимо з цієї зустрічі? І як ви оцінюєте ту роль, яку хоче на себе зараз взяти Туреччина, яка навряд чи займає проукраїнську позицію, коли ми говоримо про те, що вони хочуть, можуть стати посередниками в переговорах між Росією та Україною? Ну, давайте, по-перше, почнемо з того, що подивимося, а хто ще взагалі з лідерів демократичного світу дозволяє собі зустрічатися на сьогоднішній день з терористом-вбивцею Путіним, ну, крім Ердогана. Ви бачили, Ердоган зустрічався з Путіним не так давно в Тегерані, вчорашня зустріч, але щось я не бачила, щоб ще хтось, власне, з лідерів європейських держав взагалі дозволяв собі отакі зустрічі тет-а-тет на сьогоднішній день. Мені здається, що це дуже показово, і взагалі, коли окремі лідери не перестали, верніше, з ним проводити зустрічі, перестали якісь телефонні дзвінки робити. Це все правильна позиція, тому що, ну, нам потрібно показати, що це країна-терорист, яку потрібно просто ізолювати від цього демократичного світу. Натомість, напевно, це єдиний президент, який, власне, такі зустрічі проводить. З цього ми можемо багато яких висновів робити і пропозицію Туреччини в тому числі. Що стосується вчорашньої зустрічі і, власне, України, мені здається, що з того брифінгу, який був між двома президентами, очевидно і показово, що або Україну не обговорювали взагалі, або не було досягнуто, ну, якоїсь жодної там позиції, яка би задовольнила Путіна. Тому що про Україну майже, ну, не згадували, тільки згадується Україна в контексті вивозу зерна, і на сьогоднішній день Путіна також цікавить, тому що вони кажуть, що нарешті і російське зерно розблоковано, і, ну, зрозуміло, що вони в цьому зацікавлені. Але що стосується питання там припинення війни з боку Російської Федерації, припинення геноциду проти українського народу. Ну, всього цього ми з вами не чуємо з позиції Туреччини. Туреччина, ви бачите, зберігає дуже таку дивну позицію. Ну, для нас, для українців, дивно. Але, зрозуміло, там для всіх, хто аналізує світову політику, нічого дивного немає. Ердоган заробляє і буде заробляти на війні шляхом вироблення зброї, постачання, продажу зброї, це очевидно. Але, ну, на сьогоднішній день ми не бачимо позиції чіткої, жорсткої по відношенню до Російської Федерації. Ну, ви як політик, вочевидь, Вікторія, розумієте, що одна справа, коли лідери роблять щось, якісь заяви на загал, а інша, про що вони домовляються, так би мовити, ну, за зачиненими дверима і не на камеру. Вочевидь, Ердоган та Путін домовилися про те, як Туреччина допомагатиме обходити санкції Російській Федерації. Як ви вважаєте? Можливо, вони випрацювали якийсь новий механізм? Я думаю, що це питання точно звучало, принаймні Путіним піднімалося, тому що санкції їх непокоїть, санкцій стає все більше, з кожним пакетом санкцій Європейського Союзу позиція і, ну, взагалі становище Російської Федерації стає все гіршим і гіршим. І більш того, вони просувають питання санкцій не тільки через своїх офіційних працівників. Наразі певні представники так званих громадських організацій, які на начебто існують в Росії, хоча, ну, це все, я вважаю, що проїзд ФСБ і так далі, вони також їздять по демократичному світу і намагаються показати, що начебто росіяни не всі однакові, тому санкції не можна вводити по відношенню до всього їхнього, не до цього народу, ну і відповідно потрібне певне пом'якшення. Тому питання санкцій, очевидно, турбує, вони його просувають на різних майданчиках. Я думаю, тому що воно однозначно звучало, а от чи домовилися вони, що саме Ердоган буде допомагати щось робити, ну, я не можу зараз сказати, тому що це питання не є очевидним.
Останню інформацію, яку я перечитала з приводу санкцій, ми про них заговорили. Я бачу, що половина країн групи G20 не підтримують санкції Сполучених Штатів і Європи проти Росії, а також виступають проти повної ізоляції Російської Федерації. Що це за країни і які у них на то причини не підтримувати ці санкції, як ви вважаєте? Ну, давайте подивимося, про які саме санкції йде мова. Зрозуміло, що багато країн хотіли б, напевно, продовжувати свої бізнес-зв'язки, ділові зв'язки з Російською Федерацією, тому що це питання грошей і так далі. Але мені здається, що найбільше буде питання все-таки точитися стосовно постачання російської нафти і газу, тому що наразі багато європейських країн готуються до опального сезону. І я вам можу сказати, що деякі країни, наприклад, вводять на своєму державному рівні вже певні політики щодо власних громадян, де намагаються сказати, яким чином зараз переживати зиму, що робити власне там з тим, коли температура в їхніх домівках може бути не такою, до якої вони звикли, як потрібно економити і так далі. От, наприклад, в Швейцарії, зокрема, я з певними представниками цієї держави, да, мені розказували, що у них певні такі просвітницькі політики вже відносно громадян відбуваються. Тому я думаю, що на сьогоднішній день певні країни мають таке застереження щодо власних громадян опалювального сезону, тому що, ну, очевидно, що нікому не хочеться терпіти певні протести, скажімо так, від власного народу, коли, ну, вони будуть не задоволені тим рівнем опалювального сезону, який вони, до якого вони зазвичай звикли. Але нам своє робити. Мені здається, що всі держави світу потрібно інформувати про ситуацію в Україні, нагадувати кожен день, що відбувається, нагадувати, який страшний геноцид наразі чиниться проти українського народу і яким демократичним щитом на сьогоднішній день для всього європейського світу виступає саме Збройні Сили України. Для того, щоб ні у кого навіть, ну, там язик не повернувся сказати або там мозок подумати про те, що якісь санкції проти Російської Федерації потрібно знімати до тих пір, поки не тільки не буде перемога за Україною і закінчена війна і так далі. А я думаю, що це питання набагато більше до тих пір, поки не буде цієї недодержавою виплачені репарації абсолютно в повному об'ємі всім постраждалим і в Україні, і в тому числі відновлена вся інфраструктура, яку вони на сьогоднішній день зруйнували. От до цього, до такої перемоги мають, власне, діяти всі абсолютно санкції. Ще одна, Вікторія, дуже небезпечна історія, яка зараз набирає обертів, і це важлива річ, я думаю, про неї треба говорити просто з усіх прасок, це те, що окупанти обстрілюють Запорізьку атомну електростанцію. Вже президент говорить про те, що треба вводити санкції проти всієї російської атомної галузі. От у мене питання, де МАГАТЕ, де ці всі світові організації? Невже вони не бачать, наскільки небезпечним є перебування окупантів, військової техніки, боєприпасів от саме на атомній електростанції, на цьому об'єкті? Анна, я собі також задаю це питання, тому що мені здається, що МАГАТЕ, всі ці організації, вони мали досить серйозно втрутитися ще на початку повномасштабного вторгнення в Україну, тому що Путін же неодноразово шантажував світ власне ядерними вибухами, і те, що там спочатку обговорювали там ядерне, ну і вони шантажували, да, якимись ядерними тактичними ударами. Насправді, от такі удари по нашим ЧАЕС, це вони, ну, фактично рівноцінні ядерним тактичним ударам. Тому от власне реакція мала би вже бути давно. А те, що Путін собі спокійно може дозволити власне нанести такий удар, от, ну, на превеликий жаль, у мене сумніву ніякого вже немає. Тому, ну, очевидно, всі ці організації, вони, ну, на сьогоднішній день не показують, я би сказала, таку ключову роль, позицію і так далі. Більш того, це питання не тільки МАГАТЕ, це питання, знов таки, а де взагалі Рада безпеки ООН, де взагалі сама організація ООН, да? Наскільки вона показала свою спроможність? Слухайте, ну, вона показала, Вікторія, свою спроможність от по вбивству в Оленівці, насправді.
Там, де і Червоний Хрест, от там, де там і ООН, власне, перебуває зараз. Ну, от власне, розумієте, коли по Червоному Хресту у мене взагалі вже багато дуже питань, да? Коли представники Червоного Хреста можуть безперешкодно потрапити в Ростов, і там робити якісь майданчики допомоги українцям. Я взагалі не розумію, для чого це. Да? Допомагати українцям на території країни-терориста. Ну, це ж якийсь маразм, вибачте. От. Коли вони безперешкодно туди потрапляють, але не можуть потрапляти в Оленівку, і потім розводять руками, ну, нас не допустили, нам там показали якусь одну камеру і так далі. Ну, дуже багато питань, я не кажу вже про фінансування цієї організації, але питання щодо доцільності, взагалі існування, ну, воно очевидно виникає. І ще вас запитаю, як у колишнього народного депутата, можливо, ви бачили інформацію про те, що анулювали там диппаспорти нашим депутатам. Не знаю, чи це підтверджена зараз інформація, принаймні було посилання на ЗМІ. Як ви вважаєте, це через що зробили? Через те, що багато наших депутатів і чиновників в розпал війни виїжджають за кордон не у відрядження, а на відпочинок? Ну, давайте скажемо, що по використанню дипломатичних паспортів у нас взагалі-то є постанова Кабінету міністрів, яка дуже чітко говорить про те, що коли ти повертаєшся з-за кордону, ти не можеш собі дозволити зберігати цей паспорт у себе десь в офісі чи вдома, чи так далі. Там є процедура, за якою ти маєш цей паспорт здати, і він взагалі віддається на зберігання в МЗС. А далі потім видається тобі під конкретне відрядження, тому що ні на які туристичні поїздки, знаю, волонтерські, робочі і так далі, будь-які, він не видається. Він видається під конкретні цілі. А очевидно, що народні депутати дозволяють собі цим зловживати. І я переконана, що диппаспорта вони нікуди не здають і не проходять оту процедуру, яка на сьогоднішній день законодавством передбачена. Тому я думаю, що, ну, може бути це, власне, з цим пов'язано також. Анулювання, маю на увазі. Зрозуміло. Ну, будемо слідкувати за цією інформацією. Я думаю, що рано чи пізно, можливо, навіть сьогодні, ми дізнаємось підтвердження, чи є тому, чи немає. Дякую вам. Вікторія Пташник була з нами на зв'язку. Рада була бачити, адвокатка і народна депутатка 8-го скликання.